Шановні українці, черговий раз з цієї трибуни звертаємо увагу всієї України, як уряд просто знищує службу екстреної медичної допомоги нашої держави. Ще в квітні місяці нам вдалося привернути увагу прем'єр-міністра на величезну кількість проблем, яка сьогодні існує в екстреній медичній допомозі. Була надана доручення, безпосередньо створена робоча група, підготувати зміни до державного бюджету і вирішити негайно цю проблему. Але вже зараз липень місяць, останній тиждень роботи парламенту, і як ми всі бачимо, що жодних змін до державного бюджету України щодо фінансування державної програми екстреної медичної допомоги, на жаль, так і немає. Тож всі ці фінансові проблеми, які сьогодні існують в екстреній медичній допомозі, залишаться невирішеними аж до вересня місяця. Також хочу констатувати, що тільки в Україні саме держава не виконує свій обов'язок тим, що нехтує державним фінансуванням саме програми екстреної медичної допомоги. Це ж як потрібно не поважати громадян своєї держави, щоб службу, від якої залежить життя і здоров'я кожного українця, другий рік фінансувати на 0 гривень. Ми черговий раз звертаємо увагу уряду на те, що якщо негайно не будуть вирішені проблеми екстреної медичної допомоги, то ми просто втрачаємо саме цінне. Ми втрачаємо тих медиків, які щохвилини, щогодини виїжджають на виклики до хворих. І поки уряд зволікає з вирішенням тих проблем, я хочу сказати про те, що насправді відбувається в нашій державі. Смертність в Україні багато разів перевищує смертність в європейських державах. Майже щомісяця звільняються водії, фельдшарі, лікарі бригад екстреної медичної допомоги, тому що вони не можуть вижити на мінімальну зарплату 3700. І таких низьких заробітних зарплат немає в жодній державі світу. Лише Україна так принизливо ставиться до тих, хто справді рятує і зберігає життя. Також хочу звернути увагу, що багато разів відбувалось обговорення з представниками профспілок, з керівниками центрів екстреної медичної допомоги. А що саме має зробити уряд для того, щоб вирішувати ці проблеми? І в нас підготовлена відповідна резолюція, яка підписана керівниками центрів екстреної медичної допомоги всієї України. Так само і 229 народних депутатів України своїми підписами, своїми зверненнями до прем'єр-міністра України вимагають негайних вирішень проблеми екстреної медичної допомоги. Це в першу чергу підняття тарифних медичних розрядів для працівників екстреної медичної допомоги. Дуже важливим є нарешті вирішувати проблему незабезпеченості автотранспортом. Всі ми бачимо, як ті заржавілі УАЗи їздять, по суті, як медичний антиквар вбитими дорогами України. Всі українці бачать, в якому жахливому, зруйнованому стані знаходяться відділення екстреної медичної допомоги лікарень по всій Україні, які вже своїм станом більше нагадують тюрми, ніж медичні заклади. Також ми всі розуміємо, що якщо питання заробітних плат не буде найближчим часом вирішено, то, по суті, скоро не буде кому приїжджати на виклики до пацієнтів. Хочу зазначити, що це розуміють майже всі. Навіть Китай жалівся над українцями і подарував Україні 50 машин екстреної медичної допомоги, чим, по суті, зробив набагато більше для України в питаннях екстреної медичної допомоги, ніж уряд нашої держави. Що відбувається з виконанням закону про екстрену медичну допомогу? Всі ми розуміємо, що саме уряд своїми повноваженнями, своїми діями зобов'язані виконувати ті закони, які прийняті в парламенті. В Україні є закон про екстрену медичну допомогу, але, на жаль, його не виконують. Замість цього вся Україна обговорює концепцію уряду про реформу екстреної медичної допомоги. Але сама концепція не має жодного юридичного, нормативного значення. І, по суті, ми просто забалакуємо ті всі проблеми, і ми їх жодним чином не вирішуємо. Хочу передати слово безпосередньо керівникам центрів екстреної медичної допомоги, які кожного дня своєю діяльністю відповідають за все те, що відбувається в областях по всій Україні. Кіяшко Ігор,
Донецький центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф директор. Шановні українці, шановні колеги, дійсно, мотивація праці і медичних працівників, і немедичних працівників в системі екстреної медичної допомоги дуже злободенне питання для нас. Кожен день кількість наших співробітників скорочується. Для Донеччини це, мабуть, найбільш актуально, тому що ті підрозділи, які працюють на лінії зіткнення, де ситуація дуже небезпечна іноді на виклику для життя наших працівників, значно скорочується кількість наших працівників. І нам мотивувати своїх працівників мінімальною заробітною платнею всьогоденні становиться все чаще і важче і важче. Тому ми з колегами, весь наш колектив дуже підтримує ту резолюцію, яка вироблена з нашими колегами, з керівниками центрів щодо покращення ситуації із оплатою праці, із матеріально-технічним забезпеченням центрів екстреної медичної допомоги. І ці дії негайно треба впроваджувати в життя. Дякую. Константин Малошенко, директор Центра экстренной медицинской помощи Запорожья. Я полностью присоединяюсь к тем словам, которые сказала Ирина Сысоенко по поводу ситуации в службе экстренной медицинской помощи. Что касается реформы на современном уровне, на современном этапе, то в первую очередь необходимо, за мнением общего наших директоров центров, это выполнение закона про экстренную медицинскую помощь 2012 года. В нем четко прописаны те основные проблемы, те основные этапы и то все, что должно быть сделано в системе экстренной медицинской помощи. А на сегодняшний день система скорой медицинской помощи, экстренной медицинской помощи в Украине работает. И в основном это заслуга государственных администраций и областных советов на местах. Они выделяют достаточное количество денег для того, чтобы эта система работала. Однако для того, чтобы она работала хорошо, то есть для того, чтобы мы достигли тех результатов, которые написаны в концепции 2012 года, в законе Украины про экстренную медицинскую помощь, необходима в первую очередь государственная поддержка на государственном уровне тех проблем, которые на сегодняшний день есть. Например, транспорт. На сегодняшний день меньше половины транспорта, который ездит на вызова в Украине, соответствует тем нормативам, которые должно быть. Поэтому в первую очередь мне бы хотелось обратиться к Кабмину с просьбой закупить в достаточном количестве автомобилей экстренной медицинской помощи и раздать им по регионам для того, что значительно улучшит ситуацию. Второй момент это по кадрам. На сегодняшний день, пока идет обговорение новой концепции реформирования экстренной медицинской помощи, у нас увольняются водители. Это проблема всех центров. На сегодняшний день вакансии составляют от 20 до 30%. И если так ситуация не поменяется к концу года, возможно, что нам действительно скоро некому будет ездить на вызова. Поэтому я обращаюсь от общего, скажу общие слова от всех директоров центра с просьбой обратить внимание на ситуацию с экстренной медицинской помощью, с финансированием и увеличить государственную поддержку службы скорой медицинской помощи. Спасибо.